Ти можеш бути найрозумнішим у класі. Проте без популярності в соціумі нікуди не подітися. Руді дуже популярний. Він капітан футбольної команди. Тоні знає про це і нарешті наважується потоваришувати з ним. Однак Руді вперто відмовляється, адже Тоні – ботанік невдаха. Тоні завжди був старанним учнем. Чого не скажеш про Руді, якого досі тримають у школі лише завдяки шкільній команді. Він, як завжди, зовсім не готовий до занять. Ось твоя зоряна година, Тоні. Зараз ти зможеш завоювати довіру крутого хлопця. Чудовий хід! Руді нічого не залишається, окрім як допомогти тобі. Щоправда, Руді, вочевидь, вже шкодує про своє рішення. А ось ботанік просто в нестямі від радості. Енні дуже схожа на Тоні. Помітивши успіх Тоні, вона наважується попросити допомоги Кріс. На відміну від Руді, Кріс спокійно погоджується. Дівчатам простіше налагодити комунікацію. Кріс взялася за перетворення Енні. Насамперед варто змінити гардероб. Енні, це геть нікуди не годиться. Кріс зробить з тебе цукерочку. Як щодо модної футболки з малюнком, виконаним власноруч? Беремо футболку та за допомогою пензля з білим акрилом малюємо рамку. Далі малюємо силует дівчини, волосся, обличчя та футболку. Потім більш тонким пензлем промальовуємо детальніше риси обличчя та напис. Готово! Отак значно краще! Перетворення започатковано. Енні прийшла до школи в обновці. І навіть Руді вражений. Він у захваті від такої речі і починає приділяти увагу Енні. Перетворення Тоні ось-ось почнеться. Руді, вочевидь, налаштований рішуче. Тоні, тобі треба брати приклад. Усі круті хлопці ганяють на скейтах. Приборкаєш дошку, станеш упевненішим. Щоправда, Тоні дуже любить захист. Навіть занадто. Ботанік створює враження безнадійної бентеги. Однак ентузіазму Тоні не бракує. Він налаштований рішуче. Настільки, що не годен зупинитися. Кріс взагалі не бачить Тоні. Аго, попереду! З дороги! Небезпечного зіткнення дивом вдалося уникнути. Тобі вдалося викликати її усмішку, Тоні. Дивись, ну і вчися ботаніку. Ге-ге-гей, та вона просто неймовірна. Тоні зневірився. Його перевершило якесь дівчисько. Не бійся, зубрію, не час опускати руки. Енні не тільки старанна учениця, а й чудова художниця. Щоправда, вона дещо тюхтійка. Заляпала улюблені туфлі. Чи перетворила їх на арт-об'єкт? Енні розбита горем. Проте Кріс готова втішити свою протеже. Погляньмо, які прекрасні кросівки. Зробити їх легко. Беремо одну набридлу пару взуття. За допомогою кольорових маркерів на спиртовій основі наносимо різні написи. Хочеш, примірайно їх. Минулого разу в тебе вийшло завоювати увагу Руді. Трясся, яка халепа. Цього разу здивувати його не вдалося. Проте не переймайся, Енні. Кріс завжди поруч. Руді – воістину зірка школи. Він завоював право бути центром уваги. Такий цікавий та популярний. Тоні кортить стати таким самим. Втім, поки що він залишається невидимкою для оточення. Єдиний, хто його помічає – Руді. Здається, Руді не кине так просто свого протеже. Наставник радить Тоні пошукати жарти в інтернеті, щоб так само збирати навколо себе натовпи людей. Тоні відразу ж наважується перевірити пораду на практиці. Проте телефон його підводить. Чекати тебе ніхто не буде, Тоні. Наступного разу спробуй запам'ятати декілька жартів, перш ніж збирати навколо себе роззяв. Енні дуже подобається привабливий капітан команди. У його присутності вона геть втрачає голову. І не помічає, як приколола волосся степлеру. Халепа Енні лише подарувала Кріс нову ідею. Ідею геть нової зачіски. Кіски з кільцями. Та сіру мишку не впізнати.
Енні, у тебе дуже яскравий образ. Ось тільки Руді дуже поспішає. Звісно ж, початок тренування через 5 хвилин. Жахіття інциденту з волоссям легко забулися під час прогулянки. Кріс навіть у парку не розлучається зі своїми соцмережами. Адже популярність слід підтримувати. Енні вражена кількістю лайків і просить Кріс показати, як у неї це виходить. Зараз наставниця тобі все покаже. Почнемо з уроку селфі. Приміряємо модні ефекти. Ти непогано впоралась, Енні. А ось і лайк. Кріс може пишатися першими результатами. Руді славиться не лише своїми історіями, а й неймовірною силою. Тоні помічає таку популярність у дівчат. Залишилося дізнатися в ментора, як стати таким сильним. Проте, схоже, Тоні наважується піти на хитрість. Нам знадобиться велика губка. Розріжемо її навпіл і закруглимо краї. Таким чином створюємо решту м'язів і приклеюємо їх на гольф. Настав час випробувати свої фальшиві м'язи. Кріс вражена такою метаморфозою і вирішує перевірити його м'язи. Проте такі м'язи не додають сили. Все таємне стає явним, Тоні. Енні та Кріс просто не розлий вода. Втім, Кріс не подобається, що Енні старомодно веде щоденник. Ось, Енні, знайомся. Твіттер. Тут ти зможеш ділитися думками. Або дай тобі, не таємними ж думками. Кріс у шоці. Проте, на щастя, її протеже немає підписників. І ніхто не зверне уваги на цю халепу. Тоні, куди це ти чепуришся? Руді, вочевидь, вважає, що ця зачіска нікуди не годиться. Зараз шкільна зірка попрацює над твоїм іміджем. Підбір зачіски – то є справа важка. Можливо, варто спробувати аксесуар? Або маску коня? Трясся, Руді, ще якісь думки маєш? Схоже, є ідея. Беремо чорну кепку і за допомогою білого контуру по текстилю наносимо написи та малюнки. Пензликом з червоним акрилом додаємо акценти. Крутий аксесуар – готовий. Отак вже краще. Який стильний ботанік вийшов. Навчання Енні вдома триває. Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Мудрість відома здавна. Ти все уважно фіксуєш, Енні? Настав час перевірити теорію на практиці. Ну ж, бо, Енні, не зволікай. Чудовий момент. І, схоже, Руді задоволений таким несподіваним подарунком. Щоправда, Руді забув, що під час уроку їсти не можна. Так, Енні, терміново наздоганяй предмет обожнювання. Прекрасний маневр. Тепер ви залишилися наодинці. Хто б міг подумати, що ботаніки теж можуть бути бунтівниками. Схоже, статус невдахи закріпився за Тоні не просто так. Не переймайся, цей жакет давно варто було замінити. Зараз Руді щось зметикує. Беремо стару джинсову курточку і відбілювач. Створюємо на спині фон для малюнка. За допомогою пензля та фарби для текстилю малюємо улюбленого супергероя. Ось так краще! Джинсова куртка, що відповідає захопленням Тоні. І що б ти робив, якби не Руді? Урок малювання – неперевершене місце для демонстрації обновки. Подивимося, наскільки художньо в тебе вийшло, Тоні. Вчитель вражений. Чудово! А тепер подивимося, як відреагує Кріс. Схоже, вона вражена ані трохи не менше. Ніхто не казав, що бути наставником – то легка справа. Біжи, ну, Руді, біжи! У Кріс та сама історія. Вона не могла передбачити, що Енні виявиться надзвичайно нав'язливою. Популярному юнацтву нічого не залишається, окрім як сховатися від своїх протеже. Тоні та Енні так гналися за успішністю, що зовсім не помічали одне одного. І тут одне випадкове зіткнення перевернуло їхній світ. Це кохання з першого погляду. Тож Тоні не може натішитися. Радість відчув і Руді. Проте це дрібниця, адже врешті-решт всі залишилися щасливими.
А як би ти допоміг Тоні та Енні стати популярними? Розкажи нам свій план дій у коментарях та не забудь підтримати канал уподобайкою. А щоб не пропустити нові історії, не забудь підписатися!